12 присутніх із 14 членів виконавчого комітету затвердили порядок денний із 24 питань та приступили до розгляду проєктів рішень. Почали з виконання міського бюджету за перший квартал. Так, заборгованість за захищеними статтями відсутня. Дохідна частина складає 105%. Збільшення на 39,5% до аналогічного періоду минулого року. Збільшення надходжень у співставних умовах до аналогічного періоду минулого року сприяло наступні фактори. Зростання фонду оплати праці у зв'язку з встановленням мінімальної заробітної плати з 1 січня 2017 року у розмірі 3200 гривень та зростання середньомісячної заробітної плати працівників. Доходи спеціального фонду міського бюджету у порівнянні до аналогічного періоду минулого року зросли на 23,1 мільйона гривень. 259 дітей зарахували до дошкільних навчальних закладів та дошкільних підрозділів НВК. 209 дітей – до перших класів загальноосвітніх навчальних закладів міста. Нагадаємо, на минулому засіданні зарахували 317 дітей. Наразі близько 60% із 837 поданих заяв задовільнили, 300 – у опрацюванні. А всього місць у мережі шкільних закладів – 1060, тобто резерв наявний. Крім того, затвердили рішення про створення ще одного, вже восьмого у місті, дитячого будинку сімейного типу. І на сьогодні вже 60 сиріт мають родини. Далі перейшли до розгляду стану виконання програми соціально-економічного розвитку міста за перший квартал. Обсяг реалізованої продукції промислових підприємств міста згідно з щомісячної звітності становить 438 мільйонів 558,9 тисяч гривень, або 8,2% становить загальному обласному показнику. Хороші результати добилися будівельні організації міста. За січень-березень виконано будівельних робіт на 26 мільйонів 569 тисяч, що складає в загальнообласному показнику 31,5% і займає друге місце у рейтингу області. 18 тисяч 593 пенсіонери перебувають на обліку пенсійного фонду станом на 1 квітня цього року. Серед них понад 4 тисячі працюючі. Середньомісячна пенсія складає 1604 гривні. 6302 мукачівські сім'ї скористалися різними видами соціальної допомоги. А це 31 з гаком мільйон гривень. Матеріальну допомогу отримали більше тисячі мукачівців на суму 3 мільйони. Прошу підтримати рішення для передачі гаражів, які ми хочемо використати комунальним підприємством «Чисте місто», для раціонального його використовувати, тому що він був на балансі РБУ. Їм зараз він не потрібен, а «Чисте місто» потрібно. Це ми продаємо безоплатне користування. Далі розглянули питання дозволів на укладення договорів про приватизацію, пайову участь, будівництво тощо. Затвердили новий склад архітектурно-будівної ради, ввели до її складу ще 3 особи. Та намітили план роботи виконкому на друге півріччя.